Розкажіть нам про Івана Петровича Котляревського. Що це за особа? Що це за особистість? Хто він? Ну, Котляревський, як вважається, перший класик новітньої української літератури. Так його називають, тому що він, по суті, першим почав писати українською розмовною мовою, такою мовою, якою розмовляли всі навкруги. До нього майже цього не робив ніхто, майже. Та й після нього, як взяти з відомих Гоголь. Всі виїздили в Москву, в Петербург, писали російською мовою, ставали російськими письменниками. Котляревський також виїздив в Петербург, жив там 2 роки, але заслуга для України його в тому полягає, що він повернувся на Батьківщину, повернувся в Полтаву і першим почав писати розмовною українською мовою. Ця хата, де ми з вами знаходимося, була відновлена 25 років тому, у 1969 році, коли відзначався ювілей 200-річний Котляревського з дня народження. Тоді, за рішенням ЮНЕСКО, ця дата відзначалася у 126 країнах світу. І от до цього ювілею відкрився наш музей. Ми з вами знаходимося в кабінеті. Так от було обшито деревом стіни, стеля, підлога, все було дерев'яним. Це було нетипово для України того часу, щоб стіни були дерев'яними, але так захотів Котляревський, і так було зроблено. Стіни натиралися відварами з трав, було дуже духмяно, тепло, тому що тут от грубка, ви бачите. Меблі в цій кімнаті не меморіальні, але не можна сказати, що вони зовсім чужі Котляревському, тому що це меблі, придбані в нащадків дворян Лубенських. Це друзі Івана Петровича, в яких він бував дуже часто. І можна так сказати, що він сидів на цих стільцях, а можливо навіть щось записав за цим столом. Але точнісінько така ж мебля була і в Котляревського. Як її описують, так просто, мов ця мебля. Взяти хоча б стіл. Як описують сучасники Котляревського, у кутку біля вікна стояв дуже вишуканої роботи письмовий стіл з канделябрами, підсвічниками у вигляді крилатих богинь перемоги Нік, з годинником і з чорнильницями на мармуровій підставці. Тут же на столику ви можете бачити рукописні сторінки його творів. Наталки Полтавки, Енеїди, Водевіля, Москаль-чарівник. Все писано простим гусячим пером. Весь архів Котляревського, майже весь зберігся. Він знаходиться в фондах музею. Це найцінніше, що є в музеї. А скажіть, Лариса, тут народився Іван Петрович. От на цій місцині, чи він десь народився в іншому місці, а тут жив? Саме на цій місцині він і народився і прожив все життя за винятком 14 років. 12 років він служив в армії, в російській армії офіцером. І 2 роки жив в Петербурзі. Все останнє життя було тут. Тут і помер він. Похований на міському цвинтарі у Полтаві. Зараз там кладовища немає, але могила його лишилася на тому ж місці, де і була. Ну, а Котляревський взагалі був дуже освіченою людиною. Він декількома мовами володів вільно: французьку, давньогрецьку, латинь. Взагалі на Україні тоді викладали в семінарії все на латині. Дуже малював чудово. Перші ілюстрації до своєї Енеїди зроблені були Котляревським. Грав на скрипці, писав музику, навіть першу Наталку він і оперу, все саме музику, але цього не зберіглося. Я так читав, що він ще і журнал була «Полтавська муха», так? Да. І він взагалі дуже любив народну творчість, збирав пісні народні пісні. І був такий Бантиш Каменський, писав історію України. І от деякі навіть нариси до цієї історії були зроблені Котляревським. Це є там в співавторстві. Ну, Тарас Григорович вже казав оце на цю полтавську муху, що вона жалить як оса чи бджола, там в нього є. І взагалі він дуже ж поважав Котляревського, навіть Івану Петровичу, у нього ж вірш прекрасний є, він там схиляється перед ним як цим основою літератури. От тут на столику є нагороди, які він мав. Посередині такий великий офіцерський нагрудний знак, який носили всі офіцери Сіверського конно-єгерського полку, в якому служив і Котляревський. Тут от орден Святої Анни 3-го ступеню носився на шпазі. Його отримав Котляревський за участь в російсько-турецькій війні 1806 року.
за вдало виконану дипломатичну місію по приверненню буджацьких татар на сторону російської армії. Тут от медаль 812 року. Безпосередньої участі в війні з Наполеоном Котляревський не приймав, але до нього звернувся князь Лобанов-Ростовський, генерал-губернатор Полтави, з проханням, звернувся як до досвідченого офіцера, з тим, щоб Котляревський сформував тут, на Полтавщині, кінний козацький полк за 30 днів. І як свідчить квитанція, тут є на відкидній дошці бюро секретера квитанція, яка свідчить про те, що ніякого утиску, зловживань, грабіжу не було, за все розраховувалося. І цей полк був сформований не за 30 днів, а за 17 днів. І от за це все цей полк відзначився в битві під Смоленськом, коли Наполеон йшов на Москву. І за це все Котляревський отримав медаль 812 року. Це оригінал медалі. І портрет Івана Петровича Котляревського у військовому обладунку полтавського художника Євгена Васильовича Путрі. Іван Петрович взагалі дуже любив форму, любив армію. Навіть коли він пішов у відставку, то часто його могли бачити в святкові дні в мундирі. Сволок старої дідівської хати, на якому вирізані літери на старослав'янській мові. «Создася дом сей во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Року 1705 августа 1». Тобто будинок, який придбав дід Котляревського, був свідком ще Полтавської баталії. Скриня того часу, така дорожна скриня, валіза. Ну, за офіцерами денщики носили такі скрині. Документи, речі особисті були. У походах такі скрині могли використовуватися. Аптечка того ж часу, от в таких склянках зберігалися ліки. У 1817 році проїздом у Полтаві був імператор Олександр І. Котляревського було представлено Олександру І як вже відомого автора Енеїди. І Олександр І нагородив його перснем з діамантом, знаком за таку бездоганну службову діяльність, пенсіоном, особистим царським пенсіоном був нагороджений. І от чин майора він отримав саме в той час, вже коли був в відставці. Олександр І запропонував Котляревському чин колежського асесора, але Іван Петрович відмовився і попрохав, щоб йому підвищили військове звання. Лариса Миколаївна, я от, оглядаючи кімнату, помітив, що ліжко у Івана Петровича таке не дуже велике, вузеньке. Він що, був не одружений, мабуть? Так, ви маєте рацію. Він не був одруженим. Є така версія, чому це сталося. Фактів таких підліних вже немає, але те, що ми знаємо, що відомо нам. Коли він закінчив семінарію, духовна кар'єра його не приваблювала, і він їде вчителювати у Золотоніський повіт Полтавського губернію, таким приватним вчителем у поміщицькі маєтки. І от там він закохується у дівчину, племінницю дуже такого багатого поміщика Марію Семенівну. Але згоду на одруження поміщик не дає через бідне дворянство Котляревського. І от тут він все кидає і виїжджає на 14 років звідси, 12 років в армії, потім ще 2 роки в Петербурзі. Оце так. Це вітальня. Вітальня. Саме тут зустрічала своїх гостей економка, гостей Котляревського. Вона їм низько вклонялася, як пишуть, пропонувала зняти пальто або шинель, бо було дуже багато військових друзів у Котляревського, і запрошувала до світлиці. Які тут були меблі, нам невідомо, то ми саме від себе нічого і не ставили. От єдина така річ цікава – це сволок. Сволок також старої хати, з хати Котляревського. Ну, а ми експонуємо тут деякі архівні матеріали. Коли Котляревський складав заповіт, хату він заповів своїй економці, вдові свого друга офіцера Викливичева, яка прожила тут 15 років останнє Котляревського.
Бібліотеку велику свою він заповів найближчій своїй родичці, двоюрідній сестрі Ганні Скоробагач. Котляревський був єдиним сином своїх батьків, в нього не було ні сестер, ні братів рідних. Ну, а архів, всі свої рукописи, документи він заповів своєму найближчому другові, дворянину Стебліну Камінському. А коли рід Камінських згасав наприкінці минулого сторіччя, то весь архів вони переслали в Петербург, в академічну імператорську бібліотеку Салтикова-Щедрина. А вже всередині нашого століття архів повернувся в Полтаву. В Полтаві зараз зберігається у фондах нашого музею в літературній частині. Тут маленька частка. Таким був герб Котляревського. Він литовсько-польського походження. Багата військова атрибутика, і щит з геральдичним зображенням знака Бога війни Марса, і офіцерський нагрудний знак, і забрала, і такий стилізований лицарський плащ-намет, розірваний у військових походах. Все свідчить про те, що багато чоловіків з роду Котляревського були військовими. Тут і дворянська атрибутика, квітка лотоса, корона, цей же офіцерський нагрудний знак, бо офіцером в ті часи міг бути тільки дворянин. Руки, підняті догори долонями до глядача, символізують потяг до знань, до всього світлого, про чистоту намірів, про те, що немає зброї, про миролюбство людини. Ну, а тут пуансони, збільшені пуансони печаток особистих батька Котляревського і дяді його Якова, магістрата, в якому один час служив і Котляревський, і його батько, старшим канцеляристом. А от і купча кріпость на хату. Саме з цього документа ми дізналися, що хату придбав дід Котляревського у 1751 році. До речі, придбав він її за 27 карбованців 50 копійок. Тоді такі були гроші. Ну, а хата вважалася навіть престижною. В престижному місці вона знаходилася в центрі Старої Полтави, на самому високому місці Полтави, це Іванова гора, і майже у дворі Успенського собору. Це був приход Успенського собору. Тут документи про розподіл майна між батьком Котляревського і його дядьком Яковом, свідоцтво про про належність до дворян Івана Петровича, атестат, який видано, як тут пишуть, господину майору Котляревському, коли він остаточно виходив у відставку після 30-річної службової діяльності, 12 років військової служби і 18 цивільної. А на цивільній службі Котляревський займав майже одночасно 3 пости. Князь Ріпнін заснував разом з Іваном Петровичем Котляревським перший у Полтаві драматичний театр, призначив Котляревського першим директором театру, художнім керівником. В цьому театрі 4 роки грав російський актор Михайло Щепкін, який в ті часи був кріпаком. І за діяльною участю і Котляревського, і князя Ріпніна, і рідного брата Ріпніна, декабриста Сергія Волконського, був викуплений з кріпацтва за 10 тисяч карбованців. В цьому ж театрі першу роль Наталки Полтавки зіграла актриса Екатерина Семенівна Нальотова, яку запросив Іван Петрович в свій театр. Вона мала величезний успіх. Ну, а ще на цивільній службі Котляревський займав такі посади. Він був завідуючим будинком для виховання дітей бідних дворян, а також піклувальником благодійних закладів, куди входила лікарня для бідних. Перед вами фотографія Варвари Федорівни Лиличихи. Замолоду ця жінка була служницею в хаті у Котляревського, кріпачка в минулому. А в 1903 році відкривався пам'ятник Котляревському в Полтаві. Це було велике свято, на якому зібралася вся літературна еліта України. І Леся Українка, і її мама Олена Пчілка, і Стефаник, Стовицький, Панас Мирний. І от знали, що жива, старенька служниця Котляревського. І запросили її на свято. Їй було 111 років. 111 років. І от тут і сфотографували. Вона була жебрачка на цей час, але їй поклали пенсіон, 3 карбованці на місяць. Тоді це були величезні гроші. Це коштувала корова, такі гроші. І вона ще рік, вже не бідкаючись, прожила, мала змогу і одягтися, і купити собі поїсти. А тут ревізька казка. От в такі
документи вписували кріпаків-поміщики. І Чичиков, гоголівський герой, записував свої мертві душі саме в такі ревізькі казки. Тут перераховані кріпаки, які належали Котляревському. Їх було небагато, лише 5 або 6 родин. Так. І жили вони не тут, а в Решетилівці. А тут в хаті жила лише економка і одна служниця, яка куховарила, прибирала. І все, втрьох жили. А опочивання матусі Котляревського. Тут є меморіальні речі. Це столик, комод і люстерко на комоді. Найбільша кімната в хаті Котляревського – світлиця. Вона дуже детально описана сучасниками Івана Петровича. Нам відомо навіть, які були шпалери в цій кімнаті. А шпалери були от такими, які ви бачите зараз, попільнясто-кофейними, з медальйонами, на яких зображені античні профілі. Портрет Івана Петровича, київського художника Каштелянчука, 20 сторіччя. В цій кімнаті висіло 6 картин фламандських майстрів. Іван Петрович кохався в живопису, сам чудово малював. Але знайдена одна єдина картина, яка належала Котляревському, це іспанець, який тримає в руці рака. Невідомий фламандський художник 17 сторіччя. У Котляревського висіло 6 картин, але знайдена оце єдина. Ікони ніколи не було в хаті Котляревського. Мабуть, він просто вірив в душі. Ну, як свідчать сучасники Котляревського, на місці ікони завжди висіла картина на біблійську тематику «Свята Марія Магдалена над черепом». Череп і полум'я свічі символізують тленність і вічність. Це копія з картини Жоржа де Латура, а яка саме картина висіла в Котляревського, нам невідомо на цю тематику. Поруч сосуд для охолодження шампанського – це також річ, яка знайдена на території садиби. Того часу річ, можливо, належала і Івану Петровичу. А можливо, і пізніші господарі придбали старовинну річ. Меблі в цій кімнаті не меморіальні, але підбиралися такими, які були в нього тут. І вольтерівське крісло стиль барокко, і столик з вишиканою ніжкою, і інші меблі, все підбиралося такими, які були в Котляревського. Портрет актриси, яка зіграла першу Наталку Полтавку, Катерина Семенівна Нальотова. Її запросив Іван Петрович в свій театр, і вона мала величезний успіх в цій ролі. Перед вами портрет Михайла Щепкіна, російського актора, кріпака, який 4 роки грав в театрі Котляревського. Мав успіх він. Приймали його дуже-дуже добре. Годинник старовинний. Якщо не доведено, що він належав Котляревському, але якщо і ні, не цей, то такий точнісінько англійської роботи, 2-метровий, навіть трішки вищий, в обрамленні з червоного дерева, був і в Котляревського. В нашому музеї кухня – це просто етнографічний куточок. Нам невідомо, яка сама була кухня Івана Петровича, тому що гості сюди, звичайно, не заходили, та й сам дворянин тут не обідав. Тут просто служниця готувала їжу. Славянська піч, там була кімната для прислуги, мисники, нерухома мебля від слова миска, де зберігався посуд. Така кухня типова для України того часу, в якому жив Котляревський. 200-250 років тому були отакі кухні на Україні, в приблизно таких хатках, такого достатку. Посуд був майже весь дерев'яний або глиняний. У дворян були, звичайно, і фарфорові тарілки. Рушнички обов'язково були в кожній хаті, навіть прислів'я на Україні було «хата без рушників, немов родина без дітей». Рушники були і кілкові, якими прикрашали оселю, і ручники, якими утирались, і стільні, якими витирали посуд. Рушники супроводжували людину на Україні з народження і до смерті. Тут ви бачите і скриня, і такий праска така, рубелі-качалка. Була така традиція, гріхом вважалося, якщо на стіл клалися зайві речі, особливо капелюх. Хліб, накритий рушником, міг лишатися тільки на столі, і більше нічого.
Ми знаходимося у Полтавському літературно-меморіальному музею письменника Івана Петровича Котляревського. Нас люб'язно прийняв директор музею, а також головний хранитель музею Євгенія Всеволодівна Сороха. Євгенія Всеволодівна, ми познайомилися вже з життям так, в будиночку садибі Івана Петровича Котляревського, де він народився, де він жив довгий час. А зараз, будь ласка, розкажіть нам і з наукової точки зору, і просто так життєвої про період творчості Івана Петровича Котляревського. Зокрема, написання його таких чудових творів, як ми знаємо, «Енеїда», «Наталка Полтавка» і «Москаль-чарівник». Дякую, що завітали до нас. Нам дуже приємно і радісна така подія, як приїзд творчого телевізійного об'єднання. І приємно в ювілейний рік, напередодні 225-ліття від дня народження Івана Петровича Котляревського, донести до якнайширшого кола українських телеглядачів слово про полтавського поета, письменника, драматурга Івана Петровича Котляревського. За свій творчий вік він написав невеличку книжечку творів, але за цю ж невеличку, скромну книжечку Тарас Шевченко, наш славетний кобзар, надав йому титул «Незрівнянний батька нової української літератури». І ось тут у нас в музеї я знаходжусь коло першого видання «Енеїди» Івана Котляревського. Це справжній раритет, це унікальна цінність. В свій час на відкриття нашого музею цю книгу подарував нам доктор філологічних наук Михайло Андрійович Жовтобрюх. Ця книга ціни дійсно немає, скласти її ціну неможливо. 1798 рік, через 4 роки мене 2 століття, як у Петербурзі, коштом видатного українського філантропа, поміщика Конотопського Максима Йосиповича Парпури, його заходом фінансовим, його клопотанням була видана оця скромна книжечка, яка, без перебільшення скажу, вивела українську літературу і культуру на загальноєвропейську стежку. Можливо, комусь здасться, що це аж надто такі високі, пишні слова, аж надто в моєму тоні звучить пієтет і місцевий, можливо, хтось з іронією скаже, патріотизм, але то ж ні. Який то був страшний і тяжкий для України час, коли з'явилася оця перша друкована українська книжка. Згадаймо, 18 століття, кінець його, зруйнована абсолютно Запорізька Січ, немає українського уряду і українських урядовців. Освічені, талановиті, здібні українці, здобуваючи освіту, навіть тут на Україні дивляться в бік Москви, назвемо Капніста, Нарежного, Богдановича. Гоголя не називають, це питання надто складне, адже українська література і культура творилась різними мовами, навіть включаючи латинку. І от 798 року виходить «Енеїда». Що це означало? Це означало, що людина з геніальним прозрінням побачила собі, що шлях від рідного народу, від рідної мови, шлях від мужика кудись далі, в якісь слащаві поетичні віршики, то шлях нікуди, то шлях у прірву. І от з'являється перша українська книжка. Котляревський, найголовніша його заслуга в тому, що він підняв живу квітку народної української мови, підніс ту квітку до високостей поезії європейської. І знову повторюся, я вважаю так, вивів українську літературу на загальноєвропейську стежку. І наша українська мова, поезія, література, художня проза зайняла спочатку з Котляревським своє скромне, а далі все більш почесніше місце в ряду європейських літератур. І ось тут праворуч і ліворуч від «Енеїди» ілюстрації до поеми художників Єжакевича і Коновалюка, Олександра Довгаля, настільки яскраві, настільки колоритні, жваві образи створив Іван Петрович, що вони одразу під пензлик попросилися художника. І от знаєте, мало хто на Україні знає, що Іван Петрович мав талант до малювання, не малювання, колись казали малювання, і прикрашав свою хату, я вважаю, що знімали там в садибі картини з будиночку Котляревського.
І сам перший створив гарні кумедні малюночки до Енеїди. Але, на жаль, вони не збереглися так само, як і ноти до Наталки Полтавки. От. Енеїда знаменувала собою щось абсолютно новітнє. І от знаєте, в ту пору була певна мода на етнографізм. Але не яскравий орнамент цікавив Котляревського його Енеїді. Цікавив, перш за все, менталітет того народу, єством якого він і себе самого вважав. Цього року минає не лише 225 літ від дня народження Івана Котляревського, але також ще одна видатна дата – 175 літ, як на сцені Полтавського театру з'явилися п'єси Котляревського «Наталка Полтавка» і «Москаль-чарівник». 1819 року вони були написані і того ж року з величезним успіхом були поставлені на сцені театру. Один з тогочасних журналів писав: Наталка йшла не раз, не 10, не 100 разів, зал був переповнений і оплескам не було кінця. Пройшло 175 літ, і Наталка Полтавка лишається молодою, чарівною, свіжою, як і під час перших своїх вистав. З нею експериментують, щось вносять нове, знову наближаються до класичного образу Наталки. А вона ж прекрасна, співає, ясніє своїм шляхетним серцем, своїм живим розумом. В чому тут таємничка? Вона полягає, на мій погляд, в тому, що поки ось живі ми, прості люди, з нашим простим, звичайним прагненням до щастя, до кохання, до родинного затишку, поки вічно актуальні, вічно сучасними будуть слова Івана Котляревського, де згода в сімействі, де мир і тишина, щасливі там люди, блаженна сторона. Ось тут нам в музеї здається, що краще і не скажеш. Ви подивіться, і та Наталочка, і той хитрий, мудрий, виборний, такий, знаєте, трохи лукавий, але й чорту душу не продає. Такі серед наших сучасників трапляються. Вони, знаєте, знають, де вклонитися низько, зроблять так, що і крісло м'яке їм підставлять, але водночас, знову ж таки повторюсь, і Богу душу не продадуть. Все ж таки це чемний і порядний чоловік. Як на мій погляд, то в Наталці Полтавці немає жодного негативного персонажа, героя. Котляревський всіх своїх добрих, славних полтавців дуже любить. І мені здається, що найголовніше завдання, яке він ставив перед собою, це було завдання зняти тавро презирства і глуму з українців, з полтавців, з рідних йому людей, яких він щиро шанував і поважав. В ролях з Наталки Полтавки прославились Катерина Васильівна Нальотова та в ролі виборного Михайло Семенович Щепкін. За мною картина художника Сахненка «Котляревський і Щепкін» на репетиції Наталки Полтавки в Полтавському театрі. Щепкін приїхав до Полтави кріпаком, і на честь Полтаві треба сказати, що полтавці зробили все, аби вся родина Щепкіних тут отримала волю. Зібрали суму в 4 рази більшу, в 4 рази вона перевищувала ту, яку багата столиця Петербург зібрав на викуп Шевченка. Це теж багато про що говорить. Вважаю, що Наталка ще дуже довго житиме на українській сцені. І не лише на українській, але ми маємо докази того, що слов'янський світ цікавиться Котляревським, цікавиться Полтавою і символом тої Полтави – шляхетною, милою, чарівною, вірною дівчиною Наталкою Полтавкою. У Полтаві живе прекрасний, високоталановитий художник Євген Васильович Путря. Наш музей співпрацює з ним вже багато десятиліть. Він був причетний до нашої експозиції, створеної на 200-ліття поета в 1969 році. Після великого капітального ремонту, який відбувся у нас нещодавно, на відбудовчих роботах в експозиції він у нас був мало не перша особа. І художники, знавці, люди кваліфіковані,
які добре знаються на мистецтві, кажуть, що у вас тут так багато путрі, що ви можете писати сміливо на вашій афіші, що це музей Котляревського та Євгена Путрі. Дійсно, ця людина, як ніхто з українських художників, чує дух Котляревського, його душу, його ауру, те все, що оточувало Котляревського колись в його історичну епоху. Багато років тому, мені зараз навіть важко сказати, більше 10 літ тому, музей звернувся до Євгена Васильовича з пропозицією: а чи не попрацювали б ви над серією робіт життя Котляревського? І Євген Васильович відгукнувся. Ця робота йшла не поспіхом, йшла повільно. Більше 10 літ працював художник над образом Котляревського. В жодному українському музеї немає ось такого Івана Котляревського, як у нас. Образ поета нашого досить таки хрестоматійний, досить таки він обмежений Енеїдою, Наталкою, Полтавкою, Москалем-чарівником. Як нам уявити малого Івася? А ось так, поглянемо, ось він з мамою. Дала йому життя решетилівська козачка Парасковія Леонтіївна Жуковська. Ми тут і бачимо її. І поруч з нею її маленький син, до речі, єдиний її син Івась. Братів, сестер у Івана Петровича не було. Але разом з мамою ми тут також побачимо маму Україну, яка свої теплі руки, як крила, підняла над малим дитям. Перші життєві враження малого отрока на козацькому весіллі у Полтаві. Як тут жваво, як тут точно, як тут деталізовано, все розроблено конкретно і виписано. Малий теж Івасик Котляревський. За спогадами друзів, сучасників Івана Петровича, у молоді літа, вчителюючи в Золотоніському повіті, Котляревський часто бував серед селян, козаків, чумаків, слухав і записував народні пісні, перекази, легенди. І ось те все почути, набути, те, що заронилося в душу, лягало рядками його творів. Романтичний і сумний епізод з життя Котляревського, його невдале кохання, невдала спроба створити сім'ю, прощання з Марією Семенівною. Вчителюючи в Золотоніському повіті, захопився милою, розумницею Марією Семенівною, бідною родичкою багатого пана, яку майже силоміць видали заміж за багатого поміщика. Ось так лишився самотнім на весь свій вік вірним першому коханню. От цікава дуже робота, вступ на військову службу. Я все розпитувала Євгена Васильовича, так як же, невже ото все так точно, як ви намалювали? Він каже, да, ось в офіцери брали не просто собі десь в канцелярії, а в казармі. Обов'язково там висіла емблема, ото така, і підпис «Нами Бог». Виструнчували роту, в якій мав служити новоприбулий. Виходили 2 вахмістри, не якийсь там офіцерський чин, а обов'язково вахмістри. Один тримав плащ, палаш, каску з султаном, інший тримав люстру. І ото вже надівав на себе там камзол, перуку, весь інший офіцерський обладунок, той, який вступав до того полку. На Дунайській переправі це досить таки довгий сюжет. Суть його полягає в тому, що в ході російсько-турецької війни 806 року, коли Котляревський переправлявся через Дунай, відбулася зустріч з українськими козаками-задунайцями, тими запорожцями, які після ліквідації Запорізької Січі пішли на Дунай і заснували там Задунайську Січ. Вони побачили того офіцера, який говорив дивно. Чому дивно? Українською мовою. Підійшли до нього, запитали, а хто ж ви, пане, а звідки ви, де ви мови нашої навчилися, та хто ж ви є? А він каже, Котляревський, впізнали в ньому автора Енеїди, та й вклонилися, та й запросили до себе, до задунайського війська на чин кошового отамана.
Вів переговори з буджацькими татарами, вів дуже вдало, влучно, все зробив так, як слід, і мав високу нагороду орден Святої Анни на шпазі, Анну 3-го класу. Після виходу у відставку 2 роки жив у Петербурзі, але не прижився. Був надто українцем, щоб його прийняла та холодна столиця, самотність, напівголодне й холодне існування. Теплого травневого дня повертається він до рідної домівки, яка його так радісно, соняшно зустрічає. У 812 році, коли на Полтавщині було сформовано 6 козачих кінних полків ополчення, один з тих полків, 5-й, в селі Горошино Семенівського району нинішнього, тоді Хорольський повіт, сформував полк Іван Котляревський. З акторами театру наступна ілюстрація, гуляючи околицями Полтави на Мазурівці, десь коло кринички зустрів дівчину коло колодязя, дізнався про її зворушливу історію кохання і дав світу Наталку. Постарів, відпустив довгі вуса, за спогадами сучасників нагадував відомий портрет гетьмана Полуботка. В гостях у нього юний Гоголь, вже відомий письменник, автор повістей «Вечори на хуторі поблизу Диканьки». То міг бути єдиний 832 рік. І остання робота Путрі – це Шевченко на могилі Котляревського. Під час другої подорожі на Україну в липні 845 року Тарас Григорович Шевченко відвідав Полтаву, замалював хату поета, Хрестовоздвиженський монастир, на схилах якого була хатка легендарної української піснетворки Марусі Чурай, і, ймовірно, відвідав могилу Івана Петровича Котляревського, до якого звертався як до полтавського Соловейка, Кобзаря, а Полтаву порівнював з квітучим Калиновим гаєм.